Алкоголь в Україні здорожчає. Рішення про підвищення мінімальних цін на алкоголь Кабінет міністрів ухвалив 9 листопада. Постанова набуває чинності через 10 днів після офіційного оприлюднення, а це 2 грудня 2016 року. Аргументують, з початку цього року зросло акцизне зобов'язання. Ціни на спирт та інші витрати пов'язані з виробництвом та реалізацією алкогольних напоїв. Так, мінімальні роздрібні ціни на горілку підвищать на 27%, оптово-відпускні – на майже 28%. Натуральні вина подорожчають на 22%. За пляшку шампанського доведеться платити на 40% більше. Коньяк, залежно від зірковості, сягатиме від 336 гривень за літр 100% спирту гуртом і 420 гривень у роздріб до, відповідно, майже 385 та 600 гривень. Я дуже мало вживаю, та мені до того не цікаво, скажімо так. На мені особисто це ніяк не відобразиться, але це здорожчання перед новорічно-різдвяними святами. От тут, мені здається, не до теми, тому що, ну, все ж таки, люди звикли відзначати Новий рік з келихом шампанського або чогось міцненького. Будуть сурогат робити. Будуть травити. Там всякі ядохімікати, всякі сурогати. Люди травляться, уничтожують своє здоров'я, а краще, чим щось випити, піти в нормальний магазин, купити нормальну горівочку. Трошки випити, добре закусити, поспати, бо здоров'я має дати. Як і закарпатці, так і жителі інших регіонів України сприйняли подорожчання алкоголю неоднозначно. У кого є гроші, це не вплинуть ні на що. Як будуть пити, так і будуть. А у кого нету грошей, ті будуть вже покупати, думати, покупати, що не покупати. Буває більше отравлень буде, тому що зараз почнуть пити, мені здається, що попало просто. Не впливає ніяк, тому що я за здоровий спосіб життя. Так. Ну, на других людей, які вживають алкоголь, думаю, що на них не вплине. І не надалі будуть вживати. Зазвичай власники магазинів фіксують ажіотаж напередодні новорічних та різдвяних свят. Виробник встановлює ціну, ми просто дотримуємось індикативу. І зараз, навіть незважаючи на те, що ціна зросла, ми чекаємо ажіотажу перед новорічними святами. Пік продажу алкогольних напоїв припадає з 10 по 11 години вечора, так як недавно Мукачівська рада прийняла рішення про заборону продажу алкогольних напоїв після 11 години вечора. Цінники у всіх точках продажу алкогольних напоїв перепишуть у сторону підвищення уже з 2 грудня. Тож у передсвятковий час варто запастися алкоголем, поки ціни ще не зросли.